після того, як захворів один з співробітників дитячого будинку «Перлинка», одеського дитячого будинку, було проведено тестування абсолютно всіх причетних до діяльності даного закладу, більш ніж 70 тестів. І серед усіх виявлено, що носієм вірусу є 15 дітей та двоє дорослих. Незважаючи на те, що абсолютно всі вони почувають себе задовільно і жодних ознак респіраторних захворювань не мають, було сьогодні прийнято рішення про ізоляцію тих, у кого виявлено даний вірус. І крім того, увесь заклад піде на режим обсервації, буде працювати у такому закритому режимі, коли діти і співробітники будуть знаходитись всередині даного закладу, забезпечені абсолютно всім необхідним, зокрема, в першу чергу, медичним обстеженням і пильною увагою, продуктами харчування, засобами особистої гігієни, засобами дезінфекції і усіма необхідними профілактичними засобами, які рекомендовані сьогодні Міністерством охорони здоров'я. Здоров'я дітей, в першу чергу, ну і, звичайно, і дорослих, буде знаходитись під такою пильною увагою наших медиків. Ще раз повторю, що на сьогодні жодних ознак респіраторних захворювань, на щастя, немає. Ми будемо сподіватися, що так буде і надалі, до повного завершення і остаточного отримання результату про відсутність вірусу в організмі наших вихованців. Ну, звичайно, ми в першу чергу бажаємо міцного здоров'я дітям і працівникам. Ми дуже вдячні колективу дитячого будинку «Перлинка» за таку чітку організацію роботи, медикам за те, що своєчасно дуже швидко провели тестування абсолютно всіх учасників навчально-виховного процесу даного закладу. І бажаємо їм всім міцного здоров'я і якнайшвидшого отримання негативних тестів.